Зараз немає сенсу відправляти британських солдат до України, а мовляв, він буде пропонувати створити в нас безпольотну зону. Так, але це підтримка, до речі, законопроекту «Голосу» щодо безпольотної зони, тому що ми маємо знати, що у нас є гарантії у випадку атаки з повітря, того, що у нас буде безпольотна зона. Це не означає, що за нас будуть воювати. Так, але це означає величезний крок вперед від того, що у нас було тиждень тому. Це означає, що ми будемо воювати і далі, і це означає, що наші люди будуть постійно під ризиком, буде набагато хоча більше. Всі інші країни, практично всі, повивозили своїх людей, цивільних, дипломатів, всіх. Та й військових інструкторів також. Тому що вони вчора були на зустрічі. Військові інструктори, ті, що мають бути, вони так само на місці. Пане Полов'яго, давайте я договорю те, що я хочу сказати. Значить, дивіться. Так повивозили дипломатів. Чому вони повивозили? Тому що після Афганістану у більшості посольств змінилися протоколи. Тому що ви розумієте, що керівництво інших країн, після того, як у них були історії, де люди чіплялися за літаки, вони абсолютно змінили внутрішні свої процедури. І зараз ми, на жаль, перша країна, яка тестує ці процедури для іноземних посольств. Пані Кіра, я їх дуже добре розумію. Вони правильно роблять. Абсолютно точно ні. Але чи це є привід для абсолютної паніки? Теж точно ні. Тепер я хочу з вами поділитися питанням щодо тривоги. Мене ж теж щодня питають, що буде далі, яким чином нам рухатися, що робити. Я вам скажу, що я сьогодні робила. Я сьогодні записалася до загонів територіальної оборони. Я вважаю, що от ми хочемо жити як в Ізраїлі, де кожна людина знає, що їй робити у випадку чого. І оця тривога, вона весь час тебе переслідує. Тобто, а що я буду робити, яким чином я буду діяти? Напевно, єдиний об'єктивний і хороший крок – це записатися в такі загони. Зараз в Києві це зробити дуже, дуже просто, дуже легко. План тоді буде зрозуміло, яким чином ти можеш захистити свою країну. І я пишаюся і закликаю всіх зробити те саме. Якщо у вас так, якщо ситуація тривожить вас так сильно, що хочеться кудись бігти і щось робити. Тому що у нас є конкретна організація, яка цим повинна займатися. Тому що кожен з нас дійсно повинен виконати свій обов'язок і захищати нашу країну тим способом, який є нам доступним. Тому що так само, як в Ізраїлі, у нас повинна бути організована система, на жаль, вона поки що в зачатковому стані, де кожен знає, хто буде стріляти, якщо що, хто буде підносити патрони, хто буде готувати кашу в тилу. Але ця система, вона в процесі побудови, і ми є її частиною наразі. Завершу, дуже, так? Звичайно, хочеться, щоб і ми будемо робити все для того, щоб війни не було. Але, на превеликий жаль, ми зараз є частиною величезної геополітичної гри, в якій Україна хоч і здобуває суб'єктність, але поки що є все-таки об'єктом. І спостерігати за цим, знаєте, просто дивлячись в телевізор, це таке відчуття, воно іноді створює таке відчуття безпорадності. От моя порада, що з цим відчуттям робити, це діяти, вступати в загони. Так, далі Юрій Молчанов, пан Цимбалюк. Але спочатку, друзі, давайте ми послухаємо президента Зеленського. Він сьогодні в інтерв'ю РБК «Україна» відреагував на те, про що згадувала Кіра Рудик, ініціативу Російської Державної Думи стосовно визнання так званих ЛДНР на державному рівні в Російській Федерації. На думку президента, це може бути спробою, як він каже, закрити кейс Донбасу. Послухаємо. Визнання так званих ЛДНР – це односторонній вихід з Мінська. Це дуже схоже на Придністров'я. У цьому я не побачив від Росії ніякого новаторського ходу. Або вони підвищують ставки, або хочуть уже закрити цей кейс. Мовляв, ну не вийшло, буває. Володимир Зеленський, президент України. Молчанов, іноді складається враження, що вже всі намагаються просто закрити цей кейс. Що ми услышали тільки що із уст господина Блінкіна? Там була ключова фраза. Невід'ємною частиною цих дипломатичних зусиль є мінські домовленості. Абсолютно вірно. Все, так все остальное шум. Конечно. Танки, самолеты, вот эта бомбежка. Мне очень понравилось, что там алармистские настроения России там, да? Я могу согласиться, согласен с господином Блинкиным, с одним. CNN – это российское издание, а Bild – это российское издание, а NBC – это российский телеканал. Можем уже подозревать. Ну вот я просто читаю сейчас каждый день американскую прессу, и
ну, делаю определенные выводы. Мы можем, конечно же, призывать наших людей не реагировать на алармизм, записываться в отряды самообороны. Это, наверное, тоже правильно. Я не сомневаюсь, что госпожа Рудок вот с деревянным автоматом составите, вы просто парализуете страхом все армии, навіщо которые... Навіщо це хамство? Это не хамство. Ні, це хамство. Это, давайте, ви можливо, без нього. Ви сейчас занимаетесь маніпуляціями. Ваша політична сила на протяжении 5 лет, простите, вела політику, которая называлась «Весь світ з нами». А вот сегодня мы для увидели, початку, какие «Весь світ з нами». Для початку Європейська солідарність була створена в 2019 році, якщо ви не знаєте. Будь ласка, вивчайте. Ваш історію. І перестаньте, лідер, будь ласка, маніпулювати і хамити. Вёл таку політику, яка привела нас до того, що ми зараз сидимо у розбитого корита і не можемо зрозуміти, а чому всі посольства сорвались і убежали во Львов. Я ж вам пояснила, що сьогодні чому всі посольства поїхали. А як же ми?